Добрый день, тут я Игорь. Следуйте видеопригляд о проекте SkyWay. В том-то выдании увидите. Топ-менеджер SkyWay Андрей Зайцев говорил о проектах, которые сплошно представит Темпорок. Выставка инновационного центра SkyWay в Шардже в Хадза до другой фазы. Спустились мы мобильную аппликацию при працу в особном кабинете SkyWay. Позримося на тето удалости подробнейше. Вышел новый разговор с ведущим отделения клаевых возител сплочности Юницкий String Technologies Андреем Зайцевым. Специалист говорил о проектах, которых презентации бы самали очековать тенто рок. Подле Андрея Зайцева плануя в его сплочность SkyWay представить две новые возидла. Завесный юнибус при 25 особ, а накладный юником на приправу наморных контейнеров. Однес уж прибега монтаж подвозку з власним погоном, що поможе оттестувати закладні системи будуцього юнібусу. На закладі то, хто подвозку забуде овірувати ай приватська компонента у юніконту. В розговорі Андрій Зайцев увідав, що до днес було реалізованих вище 10 моделів доправи SkyWay. То є єдна п'ятіна всіх планованих проєктів. Остатні доправні прострідки можуть бути сконструвані тоді, коли ця об'яві допит на трагу, або прийду перші адресові проєкти. В'яць подробності о сучасному бойові SkyWay знайдете в розговорі в повному знінні з Андрієм Зайцевим. Отказ є в пописі під відео. Пан Хусейн Аль-Махмуді, генеральний редитель Ведецького висковного технологічного парку Шарджа, інформував о зачатку другої фази виставби інновачного центру SkyWay в Шардже. Пан Аль-Махмуді то увідав на своїй странці в соціальній сіті LinkedIn. Припомінімо сі, що виставба інновачного центру позостава з трьох фаз. Днес є в Шардже приправлена лягка 400-метрова довга траць, а екодом, який стане сідлом проєкту на близькому виході. В будучності са в інновачному центрі об'явить три траці при накладну а особну доправу SkyWay. Треба здоразніть, що к приходу до другої фази дійшло, наприклад, епідемії коронавірусу. То знамена, що виставба інновачного центру SkyWay є в повному пруді. На наших соціальних сетях правильніше увірнюємо нові фотографії з Сполучених Арабських Еміратів, аби сте могли слідувати вивої проєкту на близькому виході. Виступіння пана Аль-Махмудіва всі можете прочитати в повному зніні на отказі в пописі під відео. З потішенням вам ознамуємо, що ми спустили мобільну аплікацію СВЦ. Зараз можете працювати в своєму особному кабінеті на любовольному заряденні з системою Android. Вдяка новій мобільній службі всі можете прочитати найновші справи у проєкті SkyWay, слідувати став-сплату, а доставати ознамення о відмінах за спростеркування. Аплікація є уж оттестована, а приправлена на повжиття. Можете її стягнути в Google Play помоцю отказу в пописі під відео. То були всі справи за тенто тиждень. Приласьтеся на відбір нашого каналу, а затмітеся в позорнення, аби ви не примешкали далі відеопригляд. З вами був Ігор Луцевич. До видіння, а на схватанні.